Я вітаю всіх, хто дивиться нас в телепросторі і тих, хто спостерігає за нашою роботою через можливості інтернету. Я нагадаю вам, що триває марафон на СБН, на телеканалі «Вітер». Називається він «Непереможний вітер». І наша головна ключова задача – інформувати вас із перших вуст про важливі, нагальні наразі питання. І сьогодні маємо можливість спілкуватися із адвокатом, із кандидатом юридичних наук в нашій студії Дмитро Бойчук. Дякую вам, що знайшли час спілкуватися із нами. Дмитре, хочу одразу спитати, як наразі функціонує держава в частині правової системи? Тобто, чи війна, яка розпочалася в країні, не призупинила роботу судів? Чи функціонує нотаріальна гілка? Чи, власне, займаєтеся роботою зараз ви? Чи є якісь речі, які зараз відтермінували на законодавчому рівні? Можливо, там, не знаю, не сплачувати штраф або там ще якісь речі зробити пізніше? Дякую, Настя. Дякую. Доброго дня, глядачі. Ну, відразу хочу сказати, що попри введення воєнного стану, суди в Україні працюють. Власне, як заявив голова Верховного суду, що конституційні права людини в частині судового захисту мають бути забезпечені, навіть в цих складних умовах. Суди працюють, я не можу сказати, що в звичайному режимі. Вони працюють, здійснюється діловодство. Єдине, що, скажімо так, от, за роз'ясненням Верховного суду, деякі справи, які, скажімо, там, важливі, вони можуть бути розглянуті обов'язково. Інші справи розглядаються за письмовою згодою учасників процесу про те, що не заперечують проти того, щоб розглядати за її відсутності. Угу. Тобто визначається пріоритетність? Звичайно, звичайно. Ну і навіть в цих умовах суди мають забезпечувати безпеку учасників судового процесу. На випадок чи повітряної тривоги, чи ще що, суд зупиняє свою роботу, призупиняє на деякий час. І, звичайно, що далі відновлюється робота в тому режимі, якому дозволяє здійснювати, скажімо так, правосуддя в умовах забезпечення безпеки працівників суду і суддів, зокрема. Чи, можливо, вам відомо, як зараз функціонує нотаріальна гілка, де можна фіксувати довіреності, якісь інші речі, бо, очевидно, зараз це теж необхідно? Так, наразі це, скажімо так, є необхідним, але реалізовувати ці можливості, на жаль, не маємо. Чому? Тому що більшість реєстрів, звідки черпається інформація про право власності, правостановчі документи, тощо, внесення відомостей про зміну власників майна, наразі є неможливим через саме відсутність роботи, нормальне функціонування цієї системи інформаційної. Про ті зміни, які нещодавно Верховна Рада внесла до законів України, які стосуються хлопців з тероборони, їх родин і освітян. Ось буквально кілька днів тому було засідання. Як би ви їх прокоментували, якого статусу це надає, чи додається ваги, чи які преференції отримує ця категорія людей? Дійсно, 15 березня поточного року на спеціальному засіданні Верховної Ради було ухвалено ряд законів, важливих законів, як на мій погляд. Ну, насамперед, продовжено положення воєнного стану в країні до 24 квітня, всі ми з вами знаємо. Ну і що стосується доповнення до існуючих, зокрема, нормативно-правових актів, то я би відзначив, зокрема, закон 7151, яким вже на законодавчому рівні закріплено правовий статус сил територіальної оборони при Збройних силах України і, що саме головне, соціальний захист родин захисників і захисниць. Ну, як на мій погляд, це дуже важливий крок з боку самої держави. Чому? Тому що ефективність, скажімо так, сил територіальної оборони, які, власне, були створені і діють з перших хвилин російської агресії в Україні, вони вже довели свої безперечні, скажімо так, дані. Спокійніше бути на передовій, коли чи на своєму посту, коли ти знаєш, що і твою родину захистили, і тебе вже визнали, і тебе вже підвищили в соціальному статусі? Звичайно. Хлопці захищають наше життя, ризикуючи своїм життям. Тож, звичайно, що вперше тут закріплено і правовий статус як учасники бойових дій, і що саме головне, що закріплено соціальні гарантії сімей учасників сил територіальної оборони. Це також важливо є.
Про освітян. Там теж стосувалося низка змін законодавчих освітян, тому що вони зараз переміщаються. Десь освітній процес відновився дистанційно, десь його немає, але теж там були зафіксовані якісь норми, які дозволяють бути спокійним в частині збереження робочого місця. Прокоментуйте більше. Звичайно, тут мова йде не лише про студентів, які набувають освіту, а насамперед йдеться про, мабуть, цей закон охоплює всі ланки, зокрема і керівників вишів, які мають організувати нормальну роботу закладів освіти, педагогічний персонал, закріпити знов-таки на нормативному рівні можливість викладання матеріалу в дистанційній формі, що прирівнюється знов-таки до відвідування очного і тим самим забезпечення безперервного навчального процесу. Як на мій погляд, це цим документом фактично ми закріплено, що освіта у наших студентів не має бути втрачена, розумієте? Тобто мало того, що вони вкрали, скажімо так, молодість, яскраві моменти, скажімо, свого молодого життя, вони мають продовжити освіту. Дмитре, якщо дозволите, трошки привідкрию вашу особисту історію. Ваша квартира знаходилася в Бучі, знаходиться і понині. Я знаю, що ви втратили авто, в зв'язку з там обставини певні склалися таким чином. Але є механізми фіксування майнових втрат. Чи розкажете ви більше сьогодні про це нашим глядачам? І коли ми фіксуємо ці майнові втрати, ми маємо намір в перспективі просити державу Україну, аби вона допомогла відновитися? Чи ми можемо потім заявляти свої права країні-агресору, винуватцю? Зрозумів. 9 березня було анонсовано прем'єр-міністром України введення, скажімо так, в додатку «Дія» нової опції, як то реєстрація на компенсацію витрат тих, хто втратив житло і поніс майнові втрати. Ну, приємно, що є надія тим самим на відшкодування збитків. Про те, в який саме спосіб і яким чином це саме в подальшому буде відбуватися, я, на жаль, сказати не можу, прокоментувати не можу, хоча жваво дійсно цікавлюся цими матеріалами. Єдине, що можу поділитися практичними порадами, користуючись такою нагодою, звертаючись на загал про те, що яким чином необхідно і можна зафіксувати ті витрати, які особа понесла внаслідок зруйнувань. Насамперед, кожен у нас є мобільні телефони сучасні, які споряджені мають камери, тобто кожен сам собі оператор. Дуже важливо в цій ситуації провести фотозйомку житла. Обов'язково мають бути зазначені такі дані, як то час, дата, місце, місцевість, де відбувається. Бажано, щоб телефони і, зокрема, камери були прив'язані до геолокації. Це допоможе зібрати, бодай, хоч мінімальну базу для того, щоб можна в подальшому було довести сам факт руйнування майна, нерухомого майна. Крім того, необхідно подбати про те, аби зберігти чи, користуючись такою нагодою, отримати з відповідних реєстрів витягів власників нерухомого майна. Тобто вам необхідно буде довести сам факт того, що ви є власником майна. Факт збройної агресії, внаслідок чого було зруйновано майно, тут доводити в цій ситуації не треба. Але інші якраз відомості, збір доказів, які в подальшому будуть пред'явлені чи державі, чи в судових процесах, тут треба, звичайно, що треба збирати. Дуже корисним є і проведення відеосйомки, проводити крупним планом. І знов-таки, за рекомендацією фахівців, кожен кадр має тривати не менше 10 секунд. От. І за можливості, звичайно, збирати і письмові свідчення тих осіб, які в подальшому могли би в судах свідчити сам факт того, що дійсно ваше майно було зруйновано саме в цей час, період часу, коли ви його фільмували. Доводите, що війна, мабуть, не доведеться. Вже Організація Об'єднаних Націй визнала, що це війна, юридично вже кваліфікувала ситуацію. Я ж кажу, що наразі потерпілі не потребують, не покладається на них обов'язок доведення сам факту того, що майно було зруйновано внаслідок воєнної агресії, внаслідок воєнних дій. От. Це те, що я можу практично побажати нашим співвітчизникам, які зазнали втрат, як в подальшому воно все буде, до кого пред'являти, чи до держави України, чи до країни-агресора, наразі я сказати точно не можу.
Я вам дуже дякую за таку вичерпну відповідь. Сподіваюсь, що наші практичні поради знадобляться людям, які вже, на жаль, постраждали. І в перспективі маємо надію, що це дозволить швидше відновити своє життя. Спасибі ще раз, перемоги нам усім. Слава Україні! Героям слава!